привіт, Україно! Це абзац і ми його спортивні ведучі. Ого! Нічого собі, друзі! Вся страна замерла в ожиданні результату сьогоднішнього легендарного матча Україна-Англія. Ще й скандал підігрів ажіотаж. Напередодні матчу українські шанувальники побили британських. Якої ж м'ясорубки чекати після гри, а, Андрію? А Бог його знає. Но, друзья, если не знаю я, то это не значит, что не знает никто. Абзац на Олимпийском прямо сейчас, в прямом эфире, вместе с нами отчаянная Таня Бобрикова. Что же там происходит? Тань, ты еще жива? Как у тебя там настроение, дела? О боже, ребята, это просто какой-то кошмар. Такое впечатление, что вся Украина собралась под Олимпийским. Я видела фанатов из Евпатории, Харькова, Донецка. Они все кричат, дудят и выглядят очень подозрительно. А вот здесь пришли наши фанаты с барабаном. Они поют наши украинские песни. Это, по-моему, очень патриотично. Разбились на кучки, я их не вижу. Мы целый час искали хотя бы одного, чтобы с ним пообщаться. Но нету. Может, они ожидают какого-то ответного удара от наших фанов? Вот, например, скажи, ты собираешься после матча начистить лицо английским фанатам? Нет, я болевальник за Украину и никакой крови. Ну, видите, говорит... Украина! Украина – это сила! Украина вперед! Да! Но парень говорит как-то неуверенно и, по-моему, отводит взгляд вправо, значит, врет. Поэтому можно ожидать все, что угодно. Поэтому всем украинцам советую не высовываться в центр столицы сегодня вечером, сидеть на диване, смотреть абзац, ну а после и сам футбол в студии. Танюш, скажи, пожалуйста, а что говорят люди там? Какие предполагают результаты? Какой исход матча предполагают наши болельщики? Ой, я не знаю, честно говоря, но я боюсь того, что Украина проиграет, но еще больше я боюсь того, что Англия выиграет, ведь они начнут ее праздновать и выйдут сюда. Боже, это будет ужасно. Может случиться все, что угодно. Шуэр, все, мы будем следить за развитием событий на Олимпийском стадионе, друзья. Так кто ж насправді спровокував англо-українську бійку? Дивіться, вже замить. Цього Україна чекала більше року. Матч-реванш сторіччя. За 2 години і 36 хвилин збірна Англії і збірна України нарешті зустрінуться на Олімпійському стадіоні на Євро-2012. Саме через англійців ми не продовжили боротьбу за першість. Ну, а ми, друзі, звісно ж, пам'ятаємо. Якийсь ти злорадний. Хто помішав нам побідити? Вот этот вот рефері Віктор Кашай. Але дехто тримав зло весь цей рік і нарешті помстився. Але не судді, ні, невідомі жорстко побили англійських фанів. Ну, а я думаю, що це провокація, самая настоящая. Хто ж на самом деле напав на англічан? Слідство веде Вадим Колодійчук. Цю сутичку у кафе на головній вулиці столиці зараз чи не кожен обговорює. 40 англійців і 2 десятки невідомих молодиків побилися посеред Хрещатика. Я знайшов свідка тих подій. Наші набігли з цього боку, вони відразу показали, таку, що будемо битися, закинули фаєр в заклад. І хто був ближче, британці почали бити. Англійці шпиталювали, а нападники були в капюшонах і залишилися невпізнаваними. Зараз ходить чимало версій, хто саме розпалив конфлікт. Я особисто не вірю, що це могли зробити наші. Хоча підозри одразу падають на ультраагресивних фанатів. Їх так і називають ультрас. І вони визнають себе істинними вболівальниками футболу. Футбольні хулігани. Таких міцних хлопців в Україні в 10 разів більше, ніж бійців «Беркут». У різні групи «Ультра» сходить десятки тисяч українців. Десятки тисяч, вдумайтеся! Це ж справжня армія, вони навіть структурно схожі. Фанати кожної команди об'єднуються в моби по 10-15 чоловік. Представники мобів спілкуються поміж себе здебільшого через інтернет. Головного, запевняють, у них немає. Відрізнити їх від звичайних фанатів можна лише за зовнішнім виглядом. Короткі шорти, джинсові або останній писк вуличної моди кольору хакі. Поясна сумка, що їх носять через плече, та обов'язковий атрибут – бейсболка чи олімпійка з капюшоном, щоб максимально приховати обличчя. Я зв'язався з трьома найбільшими групами радикальних фанатів в Україні. Ті запевнили мене – вони ні до чого. Та й справді, мені важко віриться, що мирні українці пішли на конфлікт. Це
Згадайте хоча б Євро, наші ж нікого й пальцем не зачепили. А ось росіяни тоді в Польщі влаштували реальне побоїще. Може і це була їх провокація? До речі, не лише я так гадаю. Навіщо? Щоб показати українців варварами і дискредитувати перед Європою. Та якби наші захотіли, то давно вже б розібралися з усіма ворожими фанами. Але ж ми, українці, дуже миролюбиві. Не бійтеся нас, шановні англійці, ми нічого вам не зробимо. Ну хіба що гола сьогодні заб'ємо. А може й не одного. А тепер звернення до підопічних Фоменка. Хлопці, вам просто необхідно перемогти. Я зі свого боку зробив все, що міг, але без вашої перемоги міжнародного скандалу не уникнути. Ми віримо в вас. Ще не вмерла. Україна вмерла! Міш, ти знаєш, у мене все одно якесь плохое предчувствие. Мені кажется, що... А в тебе непогано виходить. Англічани будуть мстити. Який настрій зараз у англійських фанатів і чого нам чекати? Чим закінчиться сьогоднішній вечір і чи буде велика фанатська бійка, розвідувала наша Христина Шкудор. Злякався? Головне питання, яке мене сьогодні хвилює, це чи буде вендета від англійських вболівальників. Матч між збірними обох країн лише увечері, але біля стадіону уже рояться футбольні фани. Хоча я думала, що футбольні фанати агресивні, але для стадіону вони поводяться спокійно. В черзі по квитки стоять смирно, і навіть настрій в англійців дуже хороший. А на бійку з українськими вболівальниками їм начхати. Ми вже не перший раз прекрасно. Я чула, що українські фанати були з англійськими. Ви будете якось мстити? Це все дрібниці. Я впевнений, вони були сп'яні. Взагалі битись не потрібно. Це все зайве. Я думаю, це сталося випадково. Оскільки я особисто ніколи в житті не була на стадіоні під час матчу, то взагалі не думала, що болівальники такі дружелюбні. І українські також. Ви думаєте, англічани будуть нам мстити? Думаю, ні. Чого? Ну, не зможуть. Якщо 15 чоловік з України побило 40 з Англії, то один до трьох. То, звісно, сильніші. Тобто у нас мужчини все-таки мужчини. Ну, подивіться, які стоять орли. Я прийшла саме у те кафе, де два дні тому сталася скандальна бійка. А тут, уявляєте, ще веселіше. Англійці взагалі танцюють і співають. Стрілай, стрілай, а, стрілай. Я лицар, я всіх приїхав захищати, але українці дуже прикольні люди. Всі дівчата дуже красиві. У вас дуже гарний одяг. Ой, у вас також. Ой, ви дуже красива леді. Дякую. Ви думаєте, ви переможете сьогодні? Так, звісно, але ми хочемо, щоб усі були щасливі. Ви дружите з українськими вболівальниками? Звісно, чого б ні. Вони прекрасні люди. Серед всіх відвідувачів лише один столик з українськими фанатами. Мене це здивувало, але вони п'ють з англійцями ледь не на брудершафт. Он сам признався, що малой проиграє. Он согласен цей. Він згоден. Тобто у вас сварок і бійок немає? Ні. Ми друзі, френд. Тож перемогла дружба. Я рада, що англійці не злопам'ятні. Слушай, знаешь, мне понравился вот этот вот мужик, который в рыцаря был одет. Такой говорит, о, мы тут приехали поболеть, думали, будет страшно, но тут такие красивые девочки. Ты кто знаешь, с м'ячем до нас приедет? Роток свой, м'яча роток свой не раздевай, ты понял? Девочки ему красивые. Ну а вообще, если возвращаться к футболу, то, друзья, футболисты знают, за что бьются. Вот, не просто там за честь страны. Знаете, у нас, простите, но за честь страны как-то меньше выкладывается, чем если на поджопники играют. Вот, посмотрите, пожалуйста, Артем Милевский. Мазерати на Феррари поменял. Тьфу на тебя, Тема. Вот на кого равняться надо, а? Мы же не футболисты, отримуємо значно менші гроші. А в країні, між іншим, безробіття. Може через те, що кожен не може обрати собі нормальну спеціальність? Тому в темі розбиралася наша Оксана Котова. Ну, здорів тобі середньостатистичний портрет людини, яка добре заробляє. Вчені кажуть, це чоловік. Бо куди ж нам, жінкам? Йому 44 роки, майже як Карлсон, в самому розквіті сил. З вищою освітою бажано, щоб це було кімо. Ви не навчалися в кімо? Фі. Він працює з 15 років, майже згорщика. Ну і, звичайно ж, має 16-годинний робочий день. Трудоголік. А значить, під очима чорні кола, вираз кашлунка,
і абсолютне нервове збудження. Щоб добре заробляти, мій сьогоднішній приятель має працювати щонайменше архітектором, щонайбільше айтішником. Але конкуренція на будь-які грошовиті посади не менше 8 кандидатів на один стілець. Так кажуть соціологи. А тепер парадокс. Йдеш вчитися на престижну спеціальність, а потім, таких як ти, виявляється вагон. І усі сидять у черзі в службі зайнятості і чекають на допомогу по безробіттю. А знаєте, хто насправді заробляє? Топ-5 добре оплачуваних професій відкриває вона. Це сперма храниться тут. В бідонах? Це в таких мішечках. Не кожен чоловік сприйме спокійно такі заяви, але у Ніни інакше ніяк. Робота така. Вона – шлюбний агент, який передає безцінні привіти від голландських і українських красенів рогатим клієнткам. Багато спеціалістів нині з вашої сфери тут? В своєму селі я одна. За порцію лабораторного інтиму для чергової корівки за міськими мірками беруть недорого. Скільки коштує така процедура нині? 170. У вас посівна кожного дня? Так, да, буває і одна корова, дві, три на день. Три шлюби в день – 15 тисяч гривень у місяць. Це за ідеального розвитку. А для цих панянок… Ой, ой, це ж дорогущий піджак. Фахівця зі штучного запліднення взагалі днем із вогнем не знайдеш. А його роботу, щоб ви знали, оцінюють удвічі дорожче відміненої. Є проблема із спеціалістами. І як ви викручуєтеся? Просто використовували козлів. Треба мати дуже досвідченого фахівця, щоб… Ймовірність запліднення досягала хоча б там 80-90%. Тобто 100% це не буде ніколи. Людей її фаху мало хто знає в обличчя. Привід для знайомства не найприємніший. Не страшно в такому місці, ось привично. Флористку Олену модою на професії не обдуриш. У справі, на якій більшість поставила хрест, вона поставила плюс. І скромно промовчала про його розміри. Добре нині оцінюється ваша робота? Добре. Люди дякують. Якщо вірити чуткам, покупці флористам надякують щомісяця майже десяточку. На периферії, щоправда, менше. І жодні дипломи топ-менеджерів у цьому випадку і нігтя не варті. А ці дві професії стабільно очолюють армію стереотипів. Фу, непрестижно. Та на думку моїх героїв, вони дадуть фору найтиповішим спеціальностям. Щонайменше 8 тисяч гривень. І вони про безробіття взагалі не чули. Престижна робота таких. Люди кушають хліб, завжди кушали і воду кушають. Що треба робити, щоб хорошо заробляти? Ну, в першу чергу, чоловік має сам себе знайти в цій житті. Іти вчитися, знаєш, що не будеш працювати по цій спеціальності, ну, мені здається, немає сенсу. Обидва чоловіки певні, ліпше синиця в руках, аніж журавель у небі. Якщо у чоловіка є руки, то ганятися за престижними професіями не гідне його. І жінкам, як показує практика, теж. Ось вам Діана, юристка. До мого рейтингу добре оплачуваних професій вона не влетіла. Хоча всі вважають, що бути юристом престижно і грошовито. Вчилася в Україні, перевчалася за кордоном, прийшла на співбесіду і почула. Всі хочуть, щоб ти йшов на роботу 18 років, у тебе було 20 років стажу роботи, ти був випускником 3 університетів і матір'ю розведеною зі зрослими дітьми. Ось тобі й маєш. Звичайний осеменатор зробив червонодипломного юриста. Бігаючи за мільйонами, не забувайте, від роботи дохнуть коні, а ви залишайтесь веселими поні, тому що хороша людина має себе берегти. Так думаю я, Оксана Котова. Бий. Оп! Супер. Я думаю, якщо не став футболістом, ну навіть мільйонером за молоду, вже і не станеш. Банально просто не знайдеш роботи. Ну, Міш, знаєш, новий закон о занятості активно бореться з возрастною дискримінацією. Ну, по крайней мере, так говорять. Ну, а як обстоять дела на самом деле? Ми провели експеримент. Наш іностранець Рікі вийшов на охоту за роботою. Опа. В Ukraine найти работу в 40 лет – big problem. Все объявления говорят «нет». Желательно до 30 лет киевская регистрация. Это же дискриминация. В Ukraine есть закон. Он запрещает работодателю указывать ограничения возраст, пол, а также семейные положения. А вот я узнать, что за такое объявление госинспекции будет штрафовать работодатель на 11 тысяч гривен. Нарушитель закон полно в интернет и газета. Какой кошмар! Везде до 40! Сейчас я разобраться с этой несправедливостью. Ограничение возраста 18-26 лет? Я не звонить. Я сам пойти устроиться к ним на работу. Сейчас я узнать, подойду ли я им для работы. Я очень удивился, когда увидел, что вы принимаете к себе на работу молодых специалистов без опыта. Да, представляете?
А как? Почему? Вы обучаете их сами? Конечно. Мы выращиваем, так сказать, молодых предпринимателей. Угу. Людей, которые, в принципе, не увидели ни денег в этой жизни, не имея никакого опыта за спиной. Вам легче брать молодых без опыта, чем с опытом? Нет. А почему? Потому что у нас специфика работы. Мы работаем не на прибыль. Мы работаем на детские лица. А мы прочитать в интернете, что у вас ограничение по 25 лет возраст? Да, есть такое. Потому что люди в 30 лет, они не готовы забыть все, что было у них. Они приходят своим багажом знаний, и они не готовы меняться. Я тоже хотеть работать у вас. Я могу у вас работать? Если вы готовы сломать свои стереотипы, которые у вас в голове, пожалуйста. Конечно, да. Но мне 40 лет. Примем. То есть все, кто приходить к вам после 40 лет, не смогли сломать свой стереотип? Не смогли. Это единичные случаи, и это очень редко. А какие у меня шансы? Ну, шансов 5, наверное. 5 из скольки? Ну, из 100. Хорошо, что у меня есть работа с микрофоном. Здесь для меня дорога закрыта. Городской центр занятости. Сейчас я их проверить, как они следовать закон. Я могу проконсультироваться у вас? Я очень хотел бы найти работу в Киеве. Да, чрезвычайно. Можно, плиз? Я фотограф и имею экономическое образование. Я хотел бы работать в Киеве. Я курсом работаю, что? Фотограф или, может быть, менеджер по продаже фотографий? Є вакансія з менеджер товариства, менеджер в роздрібній торгівлі. Заробітна плата понад 4 тисячі. І ці роботодателі, вони не вказують ніякі обмеження по возрасту? Ні, взагалі ніяких обмежень за віком немає. Потрібен менеджер роздрібної торгівлі, знання іноземної мови, це їхня вимога, англійська та німецька. Я проверю, чи це сам зараз. Дійсно, ні там обмеження по возрасту. Дивіться, будь ласка, вимоги до кандидатури. Тут зазначено, що стаж роботи має бути від 3 до 5 років. Ограничений по возрасту? Хоть завтра на работу. О, thank you. Вы мне очень-очень помочь. Я узнать, в каждый центр есть психолог. И он помочь поверить в себя после 40. Я перебираю в интернете очень много объявлений, и все они ограничивают возраст до 40 лет. А если мне уже 40, я уже выброшен на помойку в Украину? Зовсім ні. Ви дуже схвильовані, але я, як психолог-профконсультант, вас хочу заспокоїти, що людина зрілого віку, а 40 – це якраз квітучий зрілий вік. Можливо, сама людина себе на співбесіді неправильно презентувала. Розумієте, в чому справа? Це якщо у вас блищать очі, якщо роботодавець бачить, що ви хочете працювати, що у вас є дуже велика мотивація працювати, чому у вас роботодавець не візьме? Thank you, ви успокоїть мене. Я понимаю, что в Украине я еще в самом соку. Я еще вам покажу. Есть порох, пороховница. А поки люди шукають роботу, світ не стоїть на місці. Ось що сьогодні сталося. Франкфурт, 10 утра. Уборщики сдувают последние пылинки с роскошных автомобилей и открывают двери франкфуртского автосалона. Обещают полсотни премьер от самых крутых брендов. Посмотреть на красоту придет не менее миллиона человек. А вход в мега-крутейший салон стоит всего лишь на 150 гривен. Нью-Йорк, 12 дня. Суперзірка американського баскетболу Деніс Родман робить сенсаційну заяву. Він очолить низькорослу збірну комуністичної Північної Кореї з баскетболу і зробить так, що хлопці виграють Олімпійські ігри 2016 в Ріо-де-Жанейро. Все це заради Кім Чен Іна. Вони, буцімто, нерозлучні друзяки, хоч і бачилися лише двічі. Першу гру зіграємо 8 січня, на день народження вождя. Переможемо, я сподіваюся. Це буде баскетбольна дипломатія. Покажу всім, що Північна Корея – власна країна. Господи, с ума сошел. Китай, 15.00. Житель Гонконга Бенсон Чан принес ломбард любимый редикюль своей жены. Дело в том, что в Гонконге это первая такая уникальная контора, которая принимает в залог, внимание, дизайнерские сумочки. И, между прочим, за этот редикюль мужик получил 50 тысяч долларов. Ці ломбарди для мене – найшвидший спосіб дістати гроші. Але моя дружина розлючена, хоче всі свої сумки назад. Я мало не на крові клявся, що все поверну. Треба пошукати.
пошукати в дружині в шафі. Буенос-Айрес, 18.30. Розкішний готель «Хілтон». Українець Сергій Бубка, стис кулаки. Ось-ось вирішиться доля. Його можуть обрати не ким-небудь, а президентом Міжнародного олімпійського комітету. Всього 6 претендентів, але Бубка серед основних фаворитів. Вибори порівнюють із папським конклавом, бо переможці сидять у своєму кріслі десятиліттями. Ну а теперь я обращаюсь ко всем своим друзьям. И не только. Ценители айфонов, сегодня ваш день. Через каких-то полчаса в Калифорнии состоится самое ожидаемое событие года. Презентация сразу двух новых айфонов самой разной расцветки. Причем один из них будет дешевым, потому что пластмассовым. Километровые очереди и давка под фирменными магазинами обеспечены. Надеюсь, обойдется без жертв. Ну а мы, друзья, продолжаем. Не переключайтесь. Далі в абзаці. Вафлі-вбивці або в яких продуктах ховається причина інсультів та злоякісних пухлин. Вони можуть повищати ризик захворювання злокачественного образування. Рак. Прецедент в Житомирской области. Лучшего друга вот этого дедушки приговорили к смерти. До 12. Так. Миш, а ты... Знаешь, кем я в детстве хотел быть? Футболистом, я бачу. Да нет, каким? Ха! Друзья, это... Он добро зарубляет. Это правда, это не сценарная шутка. На самом деле, в детстве я хотел быть дровосеком. Вот после того, как прочитал этот «Волшебник изумрудного города». Дровосеком. Да, ну это так классно. Вроде как рубишь себе дрова, такая интересная, увлекательная работа. Всегда накачанный, подтянутый. Ага, почему тебе треба було поїхати сьогодні з нашою активісткою Ксенією Грасимовою на всеукраїнський чемпіонат лісорубів. І ти тоді подивився, як вони ліс валять, аж тріски летять. А от чим живуть ці кремезні чоловіки у вільний від роботи час? Цікаво дізнатись. Великі кремезні неголені чолов'яги. Так, всі уявляють вальників лісу. Але чи справді це так? Ми зараз з'ясуємо. Ви тільки подивіться на них. Невже вони ніколи не дають слабини? На перший погляд – ні. Аби отримати звання кращого лісоруба країни, треба спиляти сосну якомога швидше. На це у них зазвичай йде менше, ніж 3 хвилини. Щоб розпиляти величезний стовбур – кілька секунд. А як швидко вони збирають пилки? В армії автомат повільніше збирають. Такі мають бути кремезні, мужні такі, бо це не дуже важка праця в лісі. Та ще й небезпечно. Тут ні на хвилину не можна розслаблятись. Казали старі люди, що ліс – це другий фронт. Чому я не спішу ніколи? Техніки безпечності на самому першому. Тому що, не дай Бог, у нас і ветки падають, і люди спотикаються, потім їх... Понимаете. Після цього думаєте, що з вальником лісу краще не жартувати? Аж ніяк. У кожного є свій маленький секретик. І я його вивідала. Уявіть, більшість із них – творчі особистості. Поети та співаки. Несе голя воду, промисло гнеться, а за нею Іванко, як барвіно п'ється. А знаєте, яке хобі у цього мужнього лісоруба? Ніколи не вгадаєте. Я ліжу корзини. Спочатку хобі, а потім я пішов з армії, так, невеличкий. Я ж коли вчився в інтернаті, мені дуже сподобалося. Я так навчився, навчився. Хто хоче, то сідав, що все доб'ється. Співаки, пасічники та митці. Хто б міг подумати таке про лісорубів? Але, як то кажуть, зовнішність оманлива. Так я і знала. Усі ці брутальні чолов'яги в душі виявились справжніми романтиками. По скриптум. До речі, романтик вирубали під час конкурсу 40 безневинних сосен і зробили масове обрізання десяткам учорашніх живих істот. Ось скажи, Шабанов, ти мені друг? Ну, типа, да. Ти ж знаєш, що друзів не продають. Я в інтернеті натрапив на дуже страшне оголошення. Дідусь продає свого друга, свого коня. Орлика. І якщо ніхто не знайдеться, щоб заплатити 8 тисяч гривень, то кінь піде на бастурму. Міш, так купи коня. Що ти? Ти ж любиш лошадей. Помніш, ти мені розказував, що все время на ці веб-сайти заходиш, там, де лошадей показують там любительські відео? Ну, ти ж знаєш, я не можу. У мене килими дома, він багато їсть. І от прямо додому
до Орлика, ми відправили нашу душевну білявку Лену Філонову. Вона знає, як врятувати тварину від м'ясокомбінату. Я когда услышала историю о лошадке Орлике, я не могла оставить все просто так. Я сразу же поехала в деревню, чтобы спасти его от встречи с мясником. А это у вас живет лошадка Орлик? Да. А где можно с ним познакомиться? Да, уйду зараз тебе. А вы со мной сможете пройти к нему? Что, а мы зараз сам выйду. Сам выйдет? Да. А вот и Орлик, 14-летний жеребец, в самом расцвете сил. А сколько вообще лошади живут? 30-33 роки. Телегу тягают за двоих, а команды исполняют не хуже овчарки. Верну на место. Я таких послушных лошадей еще никогда в жизни не видела. К тому же умеет давать задний ход и даже лапу. Возьми ее за любую ногу, дай сюда, Орлик, ногу. А то, что ее возьми, да голову поклади сюда за шею, да я его чухаю. Орлик умный, как пес, а ласковый, как котенок. И даже мой микрофон поцеловал. К тому же помощник на всю вымирающую деревню из 20 домов, в которой нет даже дороги, не то что магазинов. Даже не было хлеба купить зимку. Машины не ездят, нас не можно купить того хлеба ніде. Выезжает машина до начала села, и приезжает Орлик, Леонид Григорович с ним. И нас всех выручает, купляет, закупляет всем хлеб на зимку. Жінка была очень хвора. Вызвали скорую помощь из района. Выезжает он с Орликом. До остановки приезжает скорая и забирает в район в лекарню. Спасал Орлик нас. Такую лошадку не в тележку запрягать нужно, а на руках носить. Но дедушка Леня решил иначе. А Орлик вообще знает, куда вы его хотите продать? Откуда он знает? Вы ему не говорили? Да, я не хочу так и казать. Ну правильно, я не знаю, надо, что... он расстроится. Не целовал бы Орлик хозяина так сладко, если бы знал, что он приготовил ему билет на мясокомбинат в одну сторону. Да на мясо. Как на мясо? Мясо так. Не надо. Вам не жалко? Ну конечно, что жалко. Что я буду делать? И это после всего, что между ними было. Я ее брал лошачком и дома холостил его тут, но вызывал врачей. А что значит холостил? Ну как, ну подрезали ему мадебейцы. Не поняла. Короче говоря, яйца отрезали. 14 лет примерной службы и безграничной любви. И все? На сосиски? Да 12. Оказывается, дедушка Леня отправляет Орлика на мясокомбинат не от сладкой жизни. Нема ж ни сіна кому накосить, не заготовить нічого. Ну, щоб немає, нема в мене здоров'я, да і все. Ну. А сіно ж треба, це ж треба десь тон до трьох сіна, щоб годувати його зиму. Нема здоров'я, я щоб міг здоров'я мати, да я б щоб я б його збував, бо я не зайшов в житті, не збув би. Дедушке Лене уже 77 лет, и он еле-еле ходит по своему двору на двух палочках. А когда ты старенький и сам себя обхаживать не можешь, конь, который ест, как две коровы, непосильная ноша. А насколько хватит вам этих яблок, сена? Ну, хай ще на тиждень, хай на дві неділі. И все? Да и все. То есть у вас где-то не больше двух недель? Да. Единственное, что может спасти его от преждевременной смерти, это новый хозяин. Об'яви такого в район повісив, але нікого ще не було. То есть никто с предложениями не... Нікого ще не було. Як ніхто не купить хороший хозяин, то на м'ясо. Не переживай, Орлик, я буду не Філонова, если позволю пустить тебя на бастурму к пиву. Искала Орлику новый дом, выжил ли конь, смотрите уже завтра, друзья. Ну а я напоминаю, что в эфире абзац. Миша, это ты случайно не Орлика нарезаешь? Не, я не знаю, как звать эту свиню. Вот ты справжний украинский козак, ты любишь сало, угу. Чи солодкое печиво? Так это же печенье. Сало это чистый холестерин. Я вообще не понимаю, как ты можешь его есть. Ужасно. Ой, не вгадав, Шабанов. Сало – это просто эликсир здоровья в сравнении с разными там печивами и тортиками. Небезпечный для здоровья эксперимент проводил наш Саша Джусупов. Даже великая балерина Майя Плесецкая
не отказывал себе в удовольствии полакомиться нежным пирожным. Оно утверждало, что достаточно просто удвоить себе нагрузку в этих полостанках и калорий, как не бывало. Но она и представить себе не могла, что страшнее калорий могут быть только трансжиры. Кстати, о трансжирах или по-научному трансизомерах вообще мало кто знает. А что это такое? С чем их едят? Ой, знаете, где они содержатся? В каких продуктах? В каких продуктах? Ну, жирных, наверное. Нет, не знаю. Нет? Нет, не знаю. Я увидел вас тортиком, да? Да. А вы, скорее всего, там трансжиры как раз... Пусть они будут. Эх, если бы вы знали, чем это чревато, уверен, заговорили бы по-другому. На сегодняшний день один из самых нежелательных ингредиентов пищи. Он не просто вызывает накопление жира на внутренней оболочке артерии, он вызывает еще воспаление и повышение свертываемости крови, невозможности поступления крови в жизненно важным сердцу, головному. Они могут повышать риск заболевания злокачественного образования. Рак. Что же такое эти трансжиры? Позволю себе небольшое химическое отступление. Для маргаринов и других якобы диетических продуктов берут растительное масло и подвергают его так называемой гидрогенизации. Нагревают до высокой температуры и прогоняют через него водород. Молекулы жира при этом как бы ломаются, становятся неестественными. В итоге этот мутант, бывший в прошлой своей жизни текучим растительным маслом, отныне зовется трансжиром и при комнатной температуре сохраняет твердость. А вы не замечали, что маргарин на столе не растекается? А вот на этикетках он обозначается растительным маслом. Но неужели производители не знают о вреде трансжира, что пихает его во всевозможные продукты? Конечно же знают. Но для чего, спросите вы? А я вам отвечу. Задача производителя – это продать свой товар и заработать на вас денег, а не заботиться о вашем здоровье. Здесь решается сразу несколько вопросов. Первое – это стоимость. Наверное, в десятки раз дешевле. И второе – его технологические преимущества. Он делает структуру изделия другой, такой, которая нужна. Хрустящие вафельки, долгоиграющие конфетки и рассыпчатые печеньки за 3 копейки. И все это стало возможным благодаря трансжирам. Не отказывайте себе в удовольствии. К черту здоровья! Но самое ужасное, что наибольшая концентрация трансжиров приходится на кондитерские изделия, которыми мы так щедро кормим собственных детей. Печенье, вафли, конфеты, торты. Вы думаете, аллергия на сладкое – это что такое? Это реакция детского организма на трансжир, а вовсе не на сахар и какао-бобы. Только вот с возрастом аллергия меняется на инсульт. Но как распознать продукты с трансжирами? Во всем мире в последние годы на этикетках продуктов указывают содержание трансизомерных жиров. Допустимо не более 0,1%. В одной лишь Дании чуть больше, до 2%. Вот только на украинских этикетках вы практически не найдете информации о трансжирах. А все потому, что в Украине нет закона, обязывающего производителя указывать процентный состав этих ядов в продуктах питания. Поэтому отечественные производители чем хотят, тем нас и кормят. Абсолютно безнаказанно. В свое время мы для того, чтобы посмотреть на содержание трансизомеров, взяли, собственно говоря, ну, наверное, самые распространенные вафли Артек, цифры доходили до 50%. А это в 500 раз превышает все допустимые нормы. Ну и как вам такие вафельки-убийцы? В нашей стране ограничения на трансжиры существуют лишь в маргаринах и спредах. Там количество гидрогенизированных трансжиров допускается до 8%. Но мы были бы, наверное, не Украиной, если бы все было по стандартам. В маргарине, к сожалению, тоже цифра, если мне память не изменяет, за 30 была. Маргарины и легкие масла – лидер по количеству трансов. Далее идут почти все виды майонезов и соусов. Картошечка фри в 400 раз превышает допустимую норму.
полуфабрикаты, особенно котлетки в панировке, сухие супчики, а также чипсы, крекеры, печеньки, особенно дешевые, конфетки и тортики. В кондитерке уже вообще отучились использовать обычное масло. Почти всегда трансжир. Если представители Министерства охраны здоровья понимают масштаб проблемы, то почему сидят сложа руки? Должно быть не ГОСТ на трансжиры, должен быть просто этот параметр вписан в общие требования медико-биологические, так называемые, которые разрабатывает Минздрав. Вот там, если бы этот пункт включили, то в таком случае во всех остальных ГОСТах это почти автоматически проверялось. Но для этого всего-то нужно выполнять свою работу. А тут ситуацион. Эти медико-биологические нормы и требования, они с 1986-89 годов. То есть это советских годов. Сейчас какой у нас год? 2013. Все страны наши, соседи, Румыния, Молдова, Белоруссия, Россия, даже Таджикистан, Казахстан давно приняли новые нормы безопасности и качества продукции. А что нам мешает это сделать в Украине? А вот задайте этот вопрос не мне, а задайте вопрос руководящим органам. Вот только Минздрав снова отправляет нас к Владиславу, замыкая на этом круг. Правда, обещали через год займутся, наконец, проблемой трансжиров в нашей еде. Ну а пока совет, как обезопасить себя и распознать ядовитых мутантов. Всегда внимательно изучаем этикетки. Ключевые слова «трансжиры» латинскими «трансфэтс», а также гидрогенизированный жир или твердое растительное масло. К сожалению, производители изобретают все новые и новые способы маскировки. Поэтому нужно быть внимательными и включать логику и математику. Ведь трансжир кладут, чтобы удешевить продукты. А значит, чем дешевле продукт, тем вероятнее, что в нем трансжир. Так, быть может, пора перевести количество в качество. Купить сыр за 90 гривен и кушать тоненькими кусочками, а не за 50 и поглощать богатырскими ломтями. Вот что, друзья, оказывается, не все, что вкусно, то полезно, иногда бывает даже и опасно. А, ти ще не знаєш, на якою небезпечною буває погода, особливо для нашої Світлани Рожук. Свята, привіт! Привіт, абзац! Андрій, Міша, зараз розповім вам про погоду на середу 11 вересня. Європі не фартить, особливо центральні та південні, адже завтра дощі та холод охоплять цей регіон. Тому правобережна Україна, скажу прямо, потерпатиме від надмірної вогкості. Проте лівобережній буде сухо, комфортно та тепло. Не заздріть усім. Зараз розкажу детальніше, якої погоди очікувати в Україні. На заході нагально стане проблема гардеробу, що вдягти. Пальто, гідрокостюм чи шорти – невідомо, адже погода буде мінливою, імовірний дощ. Максимальна температура повітря становитиме 18-23 градуси. У північних областях сама не нарадуюсь. Захмар періодично виглядатиме сонечко. Температура плюс 20, плюс 25 градусів. У східній частині ані крапельки дощу не буде, тому калоші можна знову заховати на антресоль. Температура повітря в день від 19 до 24 градусів. А от у центральних областях дощ буде, тому не забувайте парасольку чи хоча б пластиковий пакет, щоб в разі чого натягнути на голову, аби не змокнути. Максимальна температура повітря 21-26 градусів з позначкою плюс. На півдні України хоч і тепло, але трішечки підмочить, подекуди можливий дощ. Денна температура 23-28 вище нуля. У Криму все ще сухо та тепло, тому панамка просто вам не завадить. Кримські термометри покажуть від 23 до 28 градусів тепла. Температура води у Чорному морі 17-22, в Азовському 19-23 градуси. Отож, всі на водні процедури. Київ завтра у хмарах, однак у сонці такі є шанси пробитися у столиці. Температура плюс 22, плюс 24 градуси. Друга половина тижня в погоді України не обіцяє. На відміну від політиків, жодних покращень. Усі регіони, окрім півдня та сходу, страждатимуть від холоду та вологи. Але це не привід засмучуватись. Пам'ятайте, гарний настрій перемагає будь-яку погоду. Якщо готуватись до катаклізмів, заздалегідь. На все добре. Побачимось знову ж таки на новому. Давай, та рукой. Я думаю, що матч відбудеться за будь-якої погоди. От букмекери кажуть,
що буде 1-1, але я думаю, що буде 2-1 на користь України. Ну от ми завтра і посмотримо, як ти, як самий настоящий шаманом нашаманів. До встречи, друзі. Україно! Ага, Гондурас, пішли.